Латають дахи, демонтують пошкоджені конструкції, прибирають сміття. На місці російської атаки, яка сталася вночі 28 березня, ліквідовують наслідки. Оговтується після обстрілу Валентина Браморщик. Жінка каже, ворожий удар прийшовся на задню частину її будинку. На цю половину дому. Бо улетів одразу, загорівся сарай, прихожая, от все там улетіло, ванна, все це. Спальня жінки відтепер виглядає так. Валентина каже, в момент вибуху була сама, адже її сини зараз воюють. Втім, дізнавшись про подію, повернулася з фронту на кілька днів, аби допомогти мамі. Попри понівечений будинок, Валентина каже, найбільше шкода сімейні світлини, які вмить згоріли. Але навіть після пережитого залишати рідну хату не планує. Дві кімнати зробити двері, щоб закривались, вирівняти їх, ворота, калітку, ванну, туалет, щоб воду було. І все, це найголовніше. Все буде добре, я вірю. Одразу приїхав з Києва до Запоріжжя, коли дізнався, що будинок його рідної бабусі згорів вщент. Давид Майсак ділиться. Побачивши дім, заплакав. Я розумію, що в цьому будинку виросло не одне моє покоління, і бабусі, і дідусі, і мама моя, і мене тут виховували. І повністю тепер цей будинок повністю зносять. Давид каже, зараз збирають хоч якесь майно, яке дивом вціліло, адже бабуся переїжджатиме до родичів. Ця кімната повністю вся горіла, все вигоріло, піаніно, шкаф, балки, вони всі прогорівші і всі впали вниз. На цій кроваті лежала бабуся, коли це все сталося, а там зверху прилетів шматок стелі їй, одна на ногу, друга на ніс їй прилетіла, і вона чудом вибралася через вікно. Нагадаємо, за словами секретаря міськради Анатолія Курцєва, внаслідок ворожої атаки травмувалися дві жінки – 72 та 74 років. Їх ушпиталили. Понад 80 будинків пошкодило, ще три зруйновані вщент. Ганна Давидова, Данило Войтовський, Суспільне, новини Запоріжжя.